проєкт реалізувати до кінця без державної підтримки? Ні, це реальне питання часу. Так? Тобто ми подали заявку до Державного фонду регіонального розвитку у розмірі 23 мільйонів щодо отримання відповідної підтримки з державного бюджету. Будемо дивитися, як ці заявки будуть розглядатися там на рівні Кабміну, на рівні парламентських комітетів. Але разом із тим, якщо не буде цих коштів, просто ми вимушені будемо трошки більше часу потратити і саме за рахунок міського бюджету, тому що ми повинні розуміти, що крім цього об'єкту у нас є ряд важливих, не менш важливих об'єктів соціального характеру, і в тому числі ШМД з точки зору закупівлі обладнання належного, з точки зору наших зобов'язань разом з облдержадміністрацією по завершенню проєкту Світового банку регіонального кардіоцентру чи центру серцево-судинної кардіології. Тому є багато важливих об'єктів, і тому для цього необхідний буде час, якщо це буде суто за кошти міського бюджету.